Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Марічка. І сьогодні ми з вами поговоримо про ось це все, що зараз навколо мене, позаду мене, зліва від мене, справа від мене. Ну, коротше, ви зрозуміли, це все можна назвати балетним, я не знаю, як це, приладдям, можна так назвати це все. Коротше, все балетне, все, коротше, те, що треба для балету, без чого балет взагалі не може існувати, ну, там, пуанти. Ось це також якісь балетні тренажери, тайм і так далі. Ось сьогодні у нас буде балетне відео, тому що я давно не знімала про балет. І балет – це частина мене. Тому також будуть відео і про балет, і про кіно, і про все взагалі, що я захочу. Тому сьогодні тема, ну, це відео така дуже цікава. Мені дуже хотілося вам про це все розповісти. І сподіваюсь, на мене буде час на це все. Тому давайте скоріше починати. Ну, давайте почнемо з чогось полегше. Наприклад, з балетних купальників та спідниць. От ось це воно в мене зараз. Насправді дуже багато купальників і дуже багато в мене спідниць, юбок. В мене десь 4 юбки. Ось, а тут, я не знаю, ну, багато купальників в мене насправді. Я не знаю, це добре чи погано. Ось, ніколи в мене не було настільки багато купальників, як в мене зараз. Ось, ну і також легінси, ось перші легінси, в котрих я зараз, це, ну, балетні легінси. Ну і також, типу, ще ось тут одні є. Тому це реально дуже важливо, типу, без цього реально балету нема. Ну, як сказати, балетна форма. Звісно, як же ми одягнемо купальник там і спідницю без колгот і без балеток? Це мої домашні балетки, а ось тих, котрих я зараз в балетках, ось вони, це мої балетки на заняття. Ось тому, типу, ось такі, ну, гарні, чисті, охайні. І вже ж, головний, як це інструмент балету. Це, як знаєте, завжди пуанти, мої викладачі порівнювали з інструментом. Тобто у музиканта його інструмент, це там піаніно, гітара, не знаю, арфа, хто, що там ще, скрипка. Ось, а у балерин їхній інструмент – це пуанти, тому що без пуантів немає балету. Тобто це головне взуття балету. Тобто, а решту ти можеш танцювати і в балетках, і ти можеш танцювати, я не знаю, ну, там, в якихось туфлях, якщо ти танцюєш якийсь народний танець, ну, щось такого. Ось, але головне – це пуанти в балеті. І ось цей мій, як це, мішочок з пуантами. Ось навіть йому є ім'я, коротше, він досі зі мною, мені якось його подарували ще в Україні, десь на мій 9-й день народження, якщо не помиляюсь. Ось, і він досі зі мною тут в Англії, це найкращий взагалі чехол для пуантів, який я коли-небудь бачила. Ось, і в ньому самі пуанти. Це пуанти, в котрих я зараз танцюю, навчаюсь. Це гейнери. Ось, у мене було дуже багато різних пуантів, у мене були... починала я з Санча, також Бейдювальд, Гришко, гейнери, ці блок, ось це взагалі моя біль, ось ці блок, і зараз я в, коротше, гейнерах, коштує не дорого, але я дуже рада, що я займаюся в цих пуантах вже майже рік, тому що останні пуанти гейнери прослужили мені 3 місяці. Ось, а в цих я займаюся з сентября, ой, з вересня я в них займаюся, тому це дуже-дуже добре, дуже-дуже комфортні, і вони досі мені служать, і це дуже-дуже насправді добре. Ну, і якщо про пуанти, то ось цей мішок в мене з пуантами. Я не знаю, в мене є звичка зберігати пуанти, тобто в мене вдома є цілий комод, ну, не комод, прям такий, як це сказати, типу, ну, давайте назвемо це комод, ящик, як хочете так і називаєте, з пуантами. Реально, там тільки мої пуани, там ще якісь, типу, балетні туфлі, там якісь, там, типу, як це, для народного танця ці, коротше, туфлі. Ось, і в мене також є тут вже свій мішочок з пуантами, слава Богу, не комод. І в мене таке є дуже бажання, коли я повернусь в Україну, і сподіваюся, незабаром станеться. Ой, до свого рідного міста Одеса, до свого рідного будинку. І я дуже-дуже хотіла б зняти відео про пуанти, тому що в мене там реально десь штук 20 пуантів. Я не знаю, чому я їх зберігаю. Мені просто, типу, від перших пуантів, там, і далі, мені це дуже все цікаво. Типу, як моя стопа змінювалася, то раніше в мене були пуанти найлегшої жорсткості. Ці останні пуанти, котрі ви тільки ще побачили, вони зелені. Ну, це так, як зелені, блін. Зелені – це в, коротше, типу, в гейнерах є різні
типу пуанці, тобто є м'які і є жорстокі. Жорсткі. Ось, ну там ще середні є, ну і так далі. І вони всі розділені по кольорах. Ось мене тут навіть я знайшла мішочок. Це мішок з останніх моїх пуантів. Ось з геймерів і десь тут є. А, да. Ось, значить, тут ще й назви є. Тобто фіолетові пуанти називаються піаніссімо. Very flexible. Тобто вони дуже м'які, прям дуже-дуже-дуже м'які. Це для людей, у котрих стопа погана. Ну, не прям погана, типу вона. Як сказати? Ну коротше, типу, якщо в тебе як це стопа не дуже, типу, як це не тяга, також може типу касатись підлоги. Тобто, якщо в тебе є така горбінка, твоя стопа може касатись підлоги, це значить, що в тебе дуже-дуже гарна стопа. Коротше, як ви бачите, в мене не така гарна. Ось, але я її дуже-дуже довго розробляла. Тому я зараз реально в зелених пуантах. Ось ці останні пуанти. Зелені пуанти це hard. Тобто, складні, типу жорстокі, very stiff, stiff, я думаю, very stiff, тобто вони дуже-дуже так, жорсткі, тобто це для доброї стопи. Ось я дуже з тобою тоді пошалилась, тому що мені реально, як це, продавчині магазину посоветували купити ці пуанти, тобто саме зелені пуанти, тобто саме пуанти для тих людей, тобто найжорсткі пуанти, які взагалі існують для моєї стопи, коли мені все життя казали, що в мене дуже погана стопа, і я нічого не можу робити. Ну, коротше, тому я тоді дуже з собою пишала, що в мене нарешті я вже купляю такі пуанти, прям для професіоналів, прям такі прям, ну коротше. Ось тому я з собою трішки пишаюсь. Ну і ми так і не закінчили розмову про ці пуанти. Давайте я зараз це все. Жовті, бачите, типу жовтий чехол. А це ще навіть стара, типу, модель твого чехла. Ось цей чехол, пам'ятаю, він в мене з Києва. Я не пам'ятаю, напевно, тут ці пуанти, да, мої київські. Да, реально, боже, які вони вбиті. Ось які маленькі, капець. Ось це мої пуанти з Києва, я так розумію. Ось тому що цей чехол, він в мене з Києва. Тобто мене, це мої були перші гейнери. Ось, ну, типу, це фірма гейнер. Ось мої перші гейнери, і тому, не знаю, зберігаю їх, це реально дуже важливо, не знаю, мені просто хочеться це все зберігати. Ось, ну і коротше, жовті пуанти – це extra flex, тобто вони stiff, тобто вони, ну, типу, не прям м'які, а такі, ну, нормальні, ну, типу, нормальні. Далі там є supple, яке дуже дивне слово, вибачте, моя англійська, коротше. Це медіум, рожеві, це медіум, тобто я бачила, що навіть професійні балерини купляють собі пуанти медіум. Я не знаю чому, я реально не розумію чому. Ну, типу, розуміла, там у когось погана стопа і там так далі, ну, коротше, у всіх ми різні тілосложення, я це зрозуміла. Ось, але щоб професійні балерини купляли медіум пуанти, я просто була в шоці, якщо чесно. Тому що, не знаю, мені здавалося завжди, що у балерини повинна бути гарна стопа, а виявляється, що це гарна стопа, це, звісно, круто, але це не прям так важливо і не прям трагедія. Ось тому, типу, тому так, тому це мене дуже здивувало. Ось це, я не пам'ятаю, які пуанти в мене тут. Ну також, да? Ну також гендери, але я вже не пам'ятаю навіть, що це пуанти. Не такі, а от ці не такі вбиті. Дуже навіть добрі. А чого? О, а це ж прям взагалі, прям ленти нові. Що це за пуанти? Капець, я ж так шокована, але вони дуже маленькі. Прям взагалі, бачите, взагалі навіть не то його. Боже, що це є таке? Що це я їх не. І реально нова резинка навіть не порвати, і ленти дуже навіть гарні. Я в шоці. Що це за пуанти? Добре, я розберусь, Я ж не думаю, що я їх купу. Можливо, вони сломані? Та ні, не сломані. Можливо, вони маленькі на мене. Я не знаю. Зараз я перевірю після відео, що це за пуанти такі, що це таке, коротше. Я перевірю. Значить, і далі тут в мене дві пари. Це в мене. О, Боже! Це моя біль, це Дювальт, це блок, але ми зараз до них зійдемо. У мене тут є ще одна пара грішко. Це пара грішко в мене ще з України. І Боже, які в мене там такі були проблеми з тим грішко, це капець. Ось тому що не було п'ятаків. Я взагалі, вони реально типу нові, чисті і не забруднені, просто нові пуанти. Ось, я їх взагалі майже не носила. Там, коротше, ще був, я купила типу гейнери. Ось, і моя вчителька налюбила гейнери. І типу я така, ну в мене немає іншого вибору, немає грішко, там ніяких фірм немає, ну коротше.
і треба спробувати щось довинити. Коротше, потім я купила собі ці грішко. Ось в магазині заказала, вони для мене були занадто тверді. Ось потім знайшли мій перший потім на цьому, як це сказати, сайті з'явилась остання пара грішков мого розміру і мого, типу, жорсткості. Ось і потім вони їх ось вони прийшли до нас, і мені заказали ще більш тверді, ніж були ті. І ми їх переробляли, коротше, я таки не змогла стояти на ці пуанти, коротше, я залишилась генера. Ось, ну і коротше, потім почалась війна, я ці пуанти забрала з собою, але я не бачу сенсу, навіщо я їх брала з собою, тому що вони все одно дуже жорсткі. Можливо, зараз вони для мене вже нормальні, я якось їх спробувала на них стояти, вони були занадто вже м'які для мене. Ось тому. Тому так. Ну і, господі, ось ці пуанти – це моя біль. Це блок. Боже, це мене щось схоже на, коротше, на грішко. Але це дуже щось дивне. Я не знаю, або мені пуанти попалися якісь дуже-дуже дивні, або я не знаю, що то було. Я їх купила в Royal Academy of Dance. Тобто в Royal Academy of Dance я там займаюсь раз на тиждень, і там є магазин. Ось пуантами, там, з пуантами і там з якимось, ну, з купальниками, ну, коротше, балетний магазин там. Ось, я не треба було мені купити пуанти, це було рік тому. І купила я ось ці пуанти. Ось, не те, щоб вони були жорсткі, але я не могла на них стояти. Я не знаю, було дуже-дуже боляче, я не знаю. Або я, типу, відвикла від такої, знаєте, як це в грішко, такої, типу, жорсткої, типу, поверхності, не з пластика. Ось, а як це, з натуральних якихось матеріалів, ну, коротше. Ось, або я від цього відвикла, або я не знаю, що сталося, але я просто не могла на них стояти, було боляче, я не могла тримати на них баланс, нічого. Також ось тут я пробувала їх обшити, знаєте, типу, обшивають п'ятаки. Я спробувала, щось дуже вийшло. Як ви бачите, вони повинні стояти, але вони не стоять. Ну, коротше, я не знаю, я пробувала їх обшити, ось ці п'ятаки, ось бачите, ось обшити, ось теся. Ось я пробувала їх обшити, як це роблять балерини професійні. Щось я, типу, я їх обшила, але я не бачу різниці. Ось не знаю. У мене і так виходить, типу, баланс стоять на балансах. Ну, тури, звісно, важко робити, але я це зрозуміла. Ну, коротше, ось щось блок мені не фартануло, але в Україні я дуже-дуже сильно хотіла собі блок. Ось я приїхала в Англію, в англійська фірма блок. І, коротше, типу, не вийшло в мене. Ось, і остання ось ця пара в мене, це моя, здається, не найвбитіша пара, вони такі дуже довідчисті. Я в шоці, я не розумію, чого вони всі такі чисті. Але це, здається, пара найвбитих пуантів, котрі взагалі були. Де? А, в мене, коротше, це пуант, в котрих я здавала свій український балетний екзамен в минулому році. Це називаю, я їх називаю, я не знаю, як їх називати, але я називаю їх кроваві прям пуанти. Чому? Тому що коли я займалася в Україні, в мене були реально, в мене п'ятка, в мене ще ніколи такого не було, що сам пуант був в крові. Ось, вибачте за подробиці. Ось, але я натирала, типу, ногу, я натирала там, не знаю, пальці, все було. Але так, до такого, що я ніколи ще до такого ногу не натирала. До такої, як це, степені, щоб в мене були пуанти в крові. Ось, типу, ось так ви не побачите, але трішки тут є, типу, якісь розводи. Ось це я намагалася їх відтерти. Ой, зараз покажу. Ось, не бачите? Ну, саме як це. Ось тут ось, ось це. Вони повинні бути, типу, більш яскраві, типу, а тут прям таке, як розводи. Ось, і на внутрішній частині тут навіть, о, бачите? Ну, коротше, вибачте за подробиці, просто, типу, для мене на це був шок, що в мене навіть пуанти були в крові. Або я просто не помічала, що в мене колись пуанти були в крові. Або в мене реально їх не було. Ось, просто це було дуже, типу, треба було старатись, і я не була в старшому класі, і треба доганяти там. Ну, коротше, типу, це було важко. Ось, і, ну, і, коротше, так. Тому це мої кроваві пуанти, і найвбитіші, напевно, пуанти, і це, напевно, ті пуанти. О! Вони в мене, ось, бачите, як зломані, ось, пополам майже, ось, типу, 90 градусів, тому це таке, далі, що там, коротше, ще балетного в нас тут є, а вже ж чунь, типу, в мене було дуже багато чунь, можу так звати, чунь, ось такі ось це балетні такі, не знаю, називайте галоші, називайте як хочете, але ось такі балетні тапки, ось чунь,
Ось це реально дуже полезна штука, тому що вони розігрівають твою стопу і підготавлюють до уроку. Типу, я завжди починаю, типу, приходжу на урок розігріватись, я одягаю чуні, роблю свій розігрів, ось потім урок починається, я їх знімаю і так. Тобто вони розігрівають стопу, їх можна просто використовувати, щоб ноги були в теплі. І коротше, це була дуже-дуже полезна штука. Ось в мене було тут також багато їх, але я їх не зберігаю як понт, тому що в мене ці чуні і рвались. Я, типу, прям реально рвалі, що там дирки були. Ну, коротше. Ось тому так, але це реально, якщо ви хочете займатися балетом, це реально дуже полезно. Балетна сумка. Не дуже це як це балетна сумка, але це моя сумка, на яку я зараз хочу на балет. Вона не те, що дуже маленька, але в мене були і більші сумки. Я реально вам кажу. В мене була дуже велика чорна сумка. Я не знаю, де вона зараз. Напевно, зараз в Україні навіть. Ну, коротше. Ось така велика, прям ось така сумка, розумієте? Чорна, там було куча карманів, я просто туди могла покласти якісь твої тренажери, типу я могла покласти кубики і валік, і коротше, це капець було. Ось, але я тоді і більше займалася, зараз мені не так прям потрібна така велика сумка, мені і, в принципі, такої вистачає, але вона також достатньо велика, я туди також можу покласти валік, чуні, пуанти, ну, коротше, це багато місця займає, але в мене були сумки і побільше. Добре, ну і якщо ми вже заговорили про чуні, то треба поговорити, що я одягаю на розігрів. У мене навіть є відео на каналі, де я показую, що балерини одягають, типу, на уроки, як вони взагалі одягають, що вони одягають, коли холодно. Ось там я була реально закутана, як на Северний полюс. Подивіться це відео, воно коротке, типу, на хвилину десь, але мені воно, типу, прикольне. Ось, і, значить, в мене тут є шорти. Ой, господи, шорти. Це реально. У мене були дуже великі проблеми з пахом. У мене і зараз вже проблеми з пахом. Ну, типу, це як не вже не проблема, а це вже як вже моя особливість мого паху. Тобто ось це все, ось всі м'язи, ось всі мишці, котрі розтягуються, котрі накачуються. Ну, коротше. Ось це реально пах, це напевно найголовніше, що є в балерини. Тому що через пах ти піднімаєш, типу, ноги, ти можеш там все йде від паху. Тобто, якщо і це його треба розтягувати, щоб сидіти на всі шпагат. Ну коротше, це капець. У мене дуже були проблеми з ним, не прям там, типу, хвороба, нічого такого. Просто в мене він хрустить дуже кістки в паху. В мене дуже сильно я його розтягувала, щоб сідати на ці шпагати. Ось і навіть досі розтягую його, щоб сідати там зі стула, там чи щось такого. Ну коротше, типу, це реально дуже важлива частина тіла. Ось найважливіше, напевно, в балеті, ну одна з найважливих. Ось і шорти це, типу, завжди. Вони завжди. У мене навіть влітку я їх одягаю. Навіть влітку я їх одягаю шорти, тому що мені треба розігріти свій пах, щоб в мене він не хрустів, не болів і не коротше це все. Ось. Ну і потім гетри. Ось це мені їх, як це, подарували, пошили навіть мені ці гетри з гербом України. Ось, я дуже їм пишаюсь, коротше. Ось, гетри я не дуже так прям використовую, я також їх використовую, типу, на кожен урок, типу, взимку. Ось, щоб розігріти ікри, ось цю частину, тому що ікри в мене також проблеми з ними. Боже, в мене з усім тілом проблеми. Тому що ікри це рельєве. Тобто ви повинні накачати свої ікри, щоб ви могли стояти на одній нозі. Тому що без цього немає, тому що бачите свою ногу, да? Вона, типу, тонка. Ну, моя так, ну, в принципі, да, тонка, типу, і незважаючи на м'язи. Ось вона в мене тонка, струнка, ось і щоб ось це все, і ще іншу ногу витримати на ось цій одній ножці. Треба її так качати, люди добрі, що капець, коротше. Я її качала, я її, ну, не прямо з утра до ночі, але я її дуже-дуже сильно качала всі ці, скільки, майже 8 років балету. Ось тому це так. Ну, я вже ж розігрівка. Я прийшла до ось такого, як це, виду розігрівок. Зараз покажу. Що вони одягаються тільки на на руки і на спину. Типу, ось тут закриває спину. Ось якраз де купальник закінчується, і там починається розігрівка. Ось, типу, я прийшла до такого формату, тому що раніше в мене були такі розігрівки, типу, ти її одягаєш, потім ось так перев'язуєш, і ще отак, і ще отак. Ну коротше, це не дуже комфортно, це все зав'язувати, це просто одягнути на руки і все. Ось тому це мені набагато більше подобається. Знайшла її в Англії на якомусь сайті, типу, не в магазині, а на сайті якомусь. Ось тому в мене зараз ось така розігрівка. Я її дуже-дуже люблю і дуже-дуже вона корисна. Завжди її майже одягаю.
Ось. Також в мене ще одна розігрівка такого ж формату, тільки іншого кольору. І це мені її подарували. Я її не дуже часто використовую, тому що в мене є ось ця. Ось тому так. Ну і ще одна. Я не знаю, навіщо вона мені, але мені мама її купила. Це така ж сама розігрівка такого ж самого формату, тільки вона легка і це більше, як це на весну. Ось, ось так от. І навіть тут є ось такі, як це на пальці одягати. Ось. Як це манжети, чи як це називається, не знаю. Ну, коротше. Ось так от на літо і, в принципі, дуже добре. Господі, люди добрі. Далі давайте ось це все. Це все чудо балета. Чому? Ви спитаєте мене. Тому що це резинки. Без резинок немає нічого. Без резинок ти нічого собі не накачаєш. Без резинок, я не знаю, є якась взагалі балерина, у котрій немає ось цих всіх резинок по 20 штук. Ось, тут в мене ще є скакалка, кстати. Ось, скакалка. А навіщо вона мені? Вона, я з нею прыгала, щоб розробити свої прыжки. Я не знаю, чи це якось допоможе мені, але я реально прыгала там по 200 разів, типу, завжди перед уроком я прыгала, одягала ще, як це, утяжелителі, гантелі і, коротше, прыгала, щоб розривати свій прыжок. Вчителька моя сказала, що, в принципі, трішки допомогло. Я сподіваюся. Ось, ну і також ось такі резинки. Це резинки, ось це вже стара резинка, це більш нова резинка. Це, я не знаю, їх можна використовувати по-різному. Є мільйон способів. Тобто, ось так от ставити і ось так стопу розрабатувати. Також можна там брати, зав'язувати, я не знаю, якось типу ось так от. І ось так розробляти також стопу, коротше. Можна іти к станку, прив'язувати ногу до станка. Ось, і розробляти своє, типу, бадмани тендзю. Ось, ну коротше, типу, це взагалі, це дуже універсальна річ, але вона мені не дуже подобається. Я не знаю, мене вони завжди рвуться. І завжди, коли я їх використовую, накачуються на ці мишці, котрі я хочу розробити. Ось, тобто, буває, що я хотіла накачати собі ось цю, як це, щоб мої ноги розверталися, типу, мою виворотність, треба мені розробляти все своє життя. Ось, і я їх брала, і я качала ось цю мишцю, ось цю, тобто ляшку, ось цю от зверху. А мені треба ось цю, те, що всередині, щоб саме через всередину я це все, коротше, виводила. І я не знаю, або в мене вже тіло звикло, що ось це ось цією мишцю легше, типу, свою ногу керувати. Ось, але саме треба було розв'язати цю мишцю, і з допомогою резинок в мене не виходило це робити. Тому я їх советую. А саме такий формат резинок, я советую ними розробляти ногу, стопу. Советую розробляти, типу, також можна там з валіком, коротше, брати, я можливо покажу вам цим спосіб. Розробляти стопу, типу, тягнути її. Ось, також можна розробляти спину, тому що в мене, ну, плечі, як це мої плечі, моя шия, завжди, типу, це ще висока, я не те, щоб прям сутулюсь. Типу, просто мені треба випрямляти, тому що для балету вони повинні бути прям струнки і розправитися. Тому мені моя вчителька з Англії посоветувала брати ось таку резинку і ось так от робити, щоб свої плечі, як це, роздвигати в правильному напрямку. І дуже ось тут качаються руки, у мене прям кріпатура була, ось тому. Тому ось так також можна використовувати резинку для своїх рук. Але прям качати прям ноги, це я не дуже думаю, що вони дуже прям допомагають. Або, можливо, в мене просто вже ноги привикли, не можуть так це, привикли к одному способу, типу к легкому, цією мишцею, як це, рухатися, а треба внутрішньо. Ну, хорошо, можливо, це моя проблема. Якщо вам допомагає, це круто, я просто кажу свій досвід. Ось такі резинки. Це в мене нові резинки, а це ось така резинка, типу така ж сама, як ця, як ці всі. Але вона вже в мене відкрита і вже давно. Значить, нею вже краще мені здається накачувати. Ти можеш ставити і робити бадмани тендзю. Ось можеш там, як це, на колені ставити і роздвигати ногу, щоб качаються ці мишці. Я не прям сідусь, як це все роблю. Мені вчителька посоветувала спосіб. Беремо, ось так от сідаємо і ось так от робимо. Типу саме пах. І щоб роздвигалися наші всі сустави, і коротше, ось так от. Добре, також, ну, можна ставити ось сюди і робити, там, не знаю, жете. Але ось я прям відчуваю, я роблю, в мене ось ця мишця накачується, а повинна ось ця. Ось, і також її можна використовувати для розтяжки стопи. Як? Беремо, я не буду зараз вам дуже довго це показувати.
просто дивіться, якщо зможете повторити, то добре. Ось так ось. І советую, якщо ви розтягуєте свою стопу, то розтягуйте без балеток. Ось тому. Тому що балетки на трішки заважають. Тому краще на як це, голову ногу. Ось так. І ось так сидимо. Ви бачите, розтягуємо. Ось так от дуже тягне, якщо типу, і наклонятися, то як це, нахилятися, то також ось ця миша дуже як це, натягується. Тому ось так, типу, це не дуже, типу, нормально. А якщо ви прям будете наклонятися до цих ніг, чи ви будете їх, чим ближче ваша нога до себе, тим більше натягується ця мишця, цей ахіл. А, підйом! Ось, згадала, яка горбінка. Ну також, підйом! Ось, ось цей ваш підйом повинен буде, як це, тягнутися. Далі, ось такі схожі варіанти резинок. Також ось сюди можна поставити ногу, і сюди можна поставити ногу. Але в чому їх різниця? Ця, вона тягнеться, бачите? Тягнеться. Ця не тягнеться, це як прям така, прям, не знаю, як ремінь, можна так сказати. Ось, як я їх використовую? Цю використовую, наприклад, для як це, розрабатування панче. Або арабески. Тобто ми на плечо, іншу там на якусь ногу, там я зараз так швидко покажу. Встаємо до станка, виводимо коротше, ногу назад і коротше, тягнемо. Ось. Я не буду прям зараз показувати, як я прям це роблю. Ось, але ось це реально для чого вона потрібна. Тому що якщо розробляти типу шпагат поперечний, да, тобто вона для мене не дуже, тому що вона тягнеться. Ось тому неї шпагат я б не розробляла, тому що вона тягнеться, і ти типу не можеш якось контролювати, і ти просто нічого не буде тягнути. Ось цю ж я використовую, або для також можна для планше використовувати, тобто коли наклоняєшся з ногою шпагат. Ось, тобто можна її використовувати, але ця резинка, тобто ваша нога буде в одному положенні. Тобто це буде більше розтягувати. А ця резинка, напевно, буде більше закачувати. Тому що я роблю там вправи для розробляння арабеску з цією резинкою, вправи для розробляння понче також з цією резинкою. Ось, а це для розтяжки. Тому що вона не тягнеться, ти можеш там, ось, наприклад, ой, я на ту беру. А, ось так. Ось так вон назад. Вибачаюсь. Ось так от і там тягнути свої, коротше, типу, ці шпагати, поперечні і, коротше, так далі. Тому це розтяжка, а це закачка. Косметичка. І зразу подивимось на ось це. Я знаю, тут санша, хоча я використовую гейнери, але в мене санша. Ось така, як це коробочка, тут ножиці, резинки, там, коротше, все для того, щоб підготувати плани, там, іголки і так далі. Ось так ось воно виглядає. Ось у багатьох у кого є така коробочка. Ось санча. Ось, ну і моя косметичка. Тут в мене все. Тут в мене там крема, пластир. Я не буду зараз це все вам показувати. Там якісь ножиці і запасні вкладиші, коротше. І ну все є. І нітка з іголки. Ну коротше, дуже-дуже багато всього в мене тут є. Ось, і це дуже-дуже все потрібно для балерин. Ну і добре. Далі, напевно, у кожної балерини є ось такий, як ці, ящичок. Що тут? Тут все нове. Тобто тут все нові балетки, ще балетки, якісь нові іголки, нітки, ось такі штуки для пуантів, колготи, я не знаю, ці сіточки на прически, далі шпільки. Що в мене там ще тут є? Ну так, пластирі, ось якісь вкладиші, ще вкладиші. І скільки там в мене ще? Ну коротше, ось якісь тут також є резинки. Також тут в мене є на пальчики, тобто якщо для моїх ніг, коротше, типу розставляти пальці в різні сторони. Я не сподіваюся, я зрозуміла це, пояснила. Ось, далі, шило нею тут є в мене. Коротше, ще балетки. І ще ось якісь напальчники, міжпальчники, я хоч так називаю. Ось якісь, ну, коротше, багато-багато тут всього. І це все нове. Тобто тут в мене коробка з новим. Тобто якщо мої пуанти, ой, пуанти, не пуанти, ну, та навіть якщо пуанти мої порвуться, тут є в мене є запасні резинки, щоб пришити там ленти, резинки і так далі. Якщо балетки там в мене порвуться і маленькі, треба вже їх виконати, також тут в мене є нові балетки. Колони так та сама штука. Вкладиші та сама штука. Ну, коротше, реально, це, напевно, найважливіше, що є балерини, тобто все нове, як все запасом нарешті до цієї секції. Це секція тренажерів. Ну, тренажерів і якихось валіків, і, коротше, всього.
умножить шарики. Шарики, так? Ну, типу, шарики – це масажори. Але я не дуже їх люблю використовувати, я не знаю. Типу, так треба розробляти стопу, можна і ці мишці так прокатати. Не знаю, вони просто мені якось їх не часто використовують, мені здається, у мене є кращі масажори, тренажери, щоб розробляти свою стопу. Не знаю, комусь подобається, там, типу, коли хтось там перед уроком каже, свою стопу там качає, типу, розтягує. Не знаю, мені не те, що не подобається, просто, типу, я не знаю, якось не дуже сильно це використовую. Що я краще використовую ось ці штуки, це також такі масажори. Ось ця, це взагалі крутіша штука, котра взагалі є. Тому що це ось такі масажори, бачите, ну, типу, якісь там дві палки, ось бачите, я не знаю, на що це схоже вам. Ну, коротше, ось просто ставимо і ось так прокачуємо мишці, прям надравлюємо, і це піпець. Це піпець, по-перше, це дуже приємно. Ось, а по-друге, це не те, що боляче, це реально твої мишці розслабляє, щоб вони не забивались, тобто, ну, коротше, знімає напряження, тому що це коли ти після кожного уроку накачуєш, я це не роблю після кожного там свого уроку, типу вдома, але якщо я прям відчуваю, що мені треба прокатати свої мишці, то відчуваю, що вони в мене вже забиваються, це не дуже дуже добре робити, це краще робити після кожного уроку, але в мене вже як виходить, так і роблю. Ось, і це дуже-дуже крута штука, тому всім реально раджу. Всім реально раджу. Навіть моя мама там також дуже часто користується. Ось, ну і ще ось такий шарик. Це він прям не дуже такий прям, як це полезний. Ось, але я їм прокатую тут свою шию дуже часто. Ось, що ще може прокатати. Можу навіть ступу, напевно, ним прокатати. Я не пробувала. Ось, типу, ахіллес, так. Це не дуже прям він як масажор. Але просто такі шарики, їм просто катаються, типу, приємно, можна і тут покатати по нозі, коротше. І, напевно, по ікрам, так, да, по ікрам ось краще. Ось, тому. Ну, так, ось ці масажори набагато краще, ніж ось ці шарики з цими пиришками. Ну, і ще у нас є ось такий валік. Я їм також дуже використовуюсь, це з хвіршими мама ним користується. Можна прокатувати все. Починає від ніг, закінчує позвоночником, але дуже-дуже обережно. Прокатувати можна тільки зверху, а не знизу, якщо не помиляюсь. Я не дуже часто це прокатую свою спину, але і обов'язково між позвонками. Ось тут, між позвонками. Якщо ось так от будете прокатувати, це не дуже, розумієте? Ось тому саме між позвонками і дуже-дуже обережно, тому що там багато типу нервів, багато взагалі всього. І дуже-дуже обережно. Краще, напевно, спину прокатувати і так далі. Ось, також можна прокладати бока. Ось, бока також дуже, типу, це допомагає там. Ось так от. Я не знаю, як дуже дивно я показую. Я знаю, типу, лежу так більше. Але, ну, коротше, багато можна способів, як це прокачати. Прокачати ось цю мишцю, тому що ось це в мене така закачаніша мишця. І ось так от прокатувати дуже-дуже круто. Ось, також, ну, так, коротше, багато способів, як це використовувати, але це не мій фаворит, типу, я не дуже цей час цим користуюсь. І це мої утяжелителі. Виглядають дивно, я знаю. Якась нова там, коротше, якась штука, не знаю, ну, коротше, не знаю, не штука, а нова якийсь дизайн. Ну, коротше, ось так от робимо. І виглядаю. Я ось з цими утяжелителями і пригала. Вони дуже важкі, не кілограм, а не півкіло. Ось, і ось так от ставимо і пригаємо. Можна гранд Батмана робити, ну коротше, можна там якусь закачку робити, ну коротше. Це реально універсальна річ, і я дуже часто насправді її використовую, тому що це дуже допомагає закачувати ноги. І потім навіть я чула, що балерини професійні, вони перед кожним спектаклем просто роблять якісь ось вправи, такі не дуже важкі, типу, на щоб не берігатись, а щоб якісь ось просто двигають ногами, і потім вони перед виставою знімають їх, і здається, що твої ноги легші. Ось тому це реально дуже-дуже полезно, дуже-дуже корисно, і там і для подкачки, і для, ну, для всього, закачки, подкачки, ну, коротше, реально дуже-дуже полезно, і навіть, як це, перед там виступом якийсь просто одягнути їх, походити і зняти перед виступом, це вже дуже-дуже допоможе вашим ногам. Ага. Далі, напевно, давайте ось ці кубики. Це реально також дуже універсально. Можна шпагати тягнути, типу, якщо ви сідаєте там зі стула, взяли шпагати, підставили, ну, коротше. Ось. Можна тягнути,
як воно називається, ахіл, ось так от, втягнув планку. Можна качати, коротше, качати також ікри, ось так ставати і качати ікри. Ось, можна ставати саме ось такою стороною і качати, ну не качати, а це вже навіть вже простягувати, коротше, типу, ерекція. Не хіла, а підйом. Ось тому. Тому так. Ну, коротше, багато способів це використовувати. Можна ставити, коротше, типу, і розтягувати ерекція. Ну, я раз, ось так краще ставити і розтягувати шпага. Ой, господи. Ставити. І можна ось так от розтягувати шпагат там. Ось, можна, як це, ось так от ставити, напевно, наприклад. Ось, і розтягувати, коротше, ось цю мишцю, закачувати внутрішню мишцю. Ось, ну, коротше, це реально універсально, в мене навіть в Україні вони були. Ось тому реально советую дуже багато способів, як це можна допомогти. Реально саме два кубіка. І давайте ось ці ось валіки. Я знаю, вам цікаво, напевно, подивитися, що це за штука, тому що виглядає як обруч, але це не зовсім це. І тут реально буде така історія, що це таке, і взагалі це реально буде цікаво з вами про це поговорити. Але, ну, валіки це, типу, зрозуміло. Ось так от, прокачувати мишці, тягнути знову ж таки, знову тягнути шпагати, ну, коротше. Ось це реально дуже-дуже універсальна штука. Це мамі, моєї мами валік. Ось це, вона не балерина, просто, типу, займається там спортом, не, коротше, типу. Не думайте, що моя мама балерина, просто, можливо, у когось будуть питання в коментарях. Ні, вона не балерина, не танцівщиця. Ось, займалася якось пілоном, ось, але і навіть мене вчила декілька трюкам, але, коротше, це все, ось, напевно, я так скажу. Тобто, спортом вона займається, але не балетом, не танцями. Ось, якщо у когось є питання. Ось, тому це валік мами, вона там теж розтягується, також спину можна покачати, розтягнути, ну коротше, багато різних спосібів. Валік, це вже саме мій валік. Чому? Це я його купила собі, ну, тобто моя мама купила його саме мені, і він мені більш подобався, тому що я дуже такі шипи, і вони більше прокачують мишці. Ось, також тягнутись наушники. Також там можна і ось так поставити, і ось так тягнутись, можна ось так тягнутись. Ну, коротше, як хочете, так і тягніться. Мишці дуже добре прокачує. Саме ось цю мені миші треба прокачувати, да? Ну, коротше, ось так от можна боком, ще бокову мишу. Ну, коротше, це реально дуже полезна штука, і це мені подобається більше, ніж тот. Тому що тот без шипів. Ось просто, типу, не знаю, навіть якщо як я можу щось прокачати, а тут я прямо шипи, і типу він мені більше подобається. Ну і далі. Коврики. Такий коврик, це мій прям коврик, я їм дуже часто користуюсь вдома, коли щось накачаю, типу, ставлю коврики, качаю там, коротше, качаюсь така. Ось, а цей коврик, він, як це старий вже, ну як старий, це коврик вже. Це мій перший коврик в Англії, тобто це я купила цей коврик, там займалась. Потім, коли вже була можливість, я купила вже собі ось такий коврик, вже професійний. Ось, це, не знаю, просто це більше як мат. Ось, і, не знаю, я їм вже не користуюсь прям так часто. Храню там на якісь поїздки, типу, в гори, чи типу такого. Ось, але він також приємний і також, типу, як це прям як мат. Ось, але ось це вже професійний коврик і вже реально такий, який потрібен буде. Ось такі у нас також ще масажери. Це в нас можна лягти і під шию. Це такі голки. Але це не прям голки. Це просто такі, як пупиришки. Ось такі трішки острі. Я не використовую його, як це сказати, я не ложусь туди голою спиною, я ложусь там в футболці, чи навіть в кофті, в світері, якомусь просто поїжджати, просто розслабитись. Це навіть не зовсім балетне, це більше, напевно, йога, але йога і балет, типу, вони один одному не заважають, ось якщо чесно. Ось тому це реально потрібно, не прям так, щоб прям без цього немає балету, чи без цього ви нічого не зможете зробити, але просто, типу, прикольно. Там, походити навіть може постояти, типу, розслабитись, як це свій кровообіг, типу, як це не прискорити, а типу, як це вирівняти. Ну, коротше, ось тому дуже круто розслабляє
спина, шия, ось типу ось так лягати, і взагалі кайфувати після важкого дня на роботі чи на балеті. А, ну коротше. Ось тому це реально, я вважаю, дуже потрібна штука. У мене і в Україні вони були. Ось, але, ну коротше, ось у нас два останні тренажери. Боже, що це таке? Що це таке? Ось це, я думаю, ви не знаєте, що це таке. Ви скажете, що це обруч, круг якийсь. Ой, але це не він. А це ви, напевно, балетні люди, напевно, знають, що це таке. Значить, це балансі. Ну, ви вже зрозуміли, що це. Ми стоїмо ось так от. І там просто балансіруємо. Ось там пасе можна вивести. Може, ось це пасе, там атітюд, ну, коротше, типу. І, коротше, ну, як хочете, такі балансіруєте. Він розвиває баланс дуже сильно. Я їм користуюсь, але зараз не дуже часто, тому що немає прям такого часу. Можна ставати на, як це, полупальці і також зараз. Ось. І також там балансувати. Ось, можна там витітю, ну, коротше, як хочете. Можна потім на пуантах ставати. Ось, типу, тягати пуанти і ставати. Але це важче і в мене дуже прям так сильно виходить. Але також, типу, полезно. Можна там, ну, коротше, ви зрозуміли мене. Можна як хочете, так і робіть. Ось, навіть я навіть робила так, що я ставала двома ногами. Не було таке, що я ставала туди двома ногами. Ось, і просто закривала очі і балансувала. Ось, тому що треба... Тому що коли ти будеш в театрі, тобто ти повинен тримати точку. І твоя точка це буде, скоріш за все, типу темнота, тому що в залі самому темно, і тебе не буде до якоїсь такої прям точки, щоб дивитись і типу просто. Тому коли ти становишся закритими очима, намагаєшся балансувати, все тобі допомагає, ти просто повинен концентруватись і намагатися дивитись якусь просто в темноту прямо і навіть закритими очима. Ось тому це так. Допомагає, але це дуже-дуже важко. І нарешті дійшли ми до цього, як це, фаворита, напевно, цього, коротше, як це сказати, випуска, напевно. Важливо, ви подумали, що це треба ось так одягати і ось так ось, коротше, крутити. Ні, любі друзі, ні. Тому що це я побачила у Маріанели Нунес. У моїй улюбленій, улюбленої балерини в інстаграмі, ось Маріанели Нунес. Вона там показує, як вона підготовується до ролі білого, там, до ролі лебедя з Лебединого озера. Ось, це вона зараз в англійській опері, ну, типу в королівській опері, да, в королівській опері вона зараз танцює. Ось, там балерина, дуже-дуже крута, моя взагалі улюблена балерина. Ось, я навіть в неї була на спектаклі на Маноні. Кстати, дивіться моє відео про Манон, я там дуже розповідала. Я побачила свою улюблену балерину, як вона танцює, це було щось неймовірне. Ось, так от, як це можна використовувати? Можна ставити ось так от ножку, бачите? А іншу наверх. І ось так качати. І ось тут вже качається сам внутрішня мишця. Тобто ось ця мишця, як це, наружня, ось не може качатись. Тому це повинен саме отак от і ось так робити, типу. І це реально дуже допомагає. Ось саме таким способом мені не дуже допомагає. Тобто я не відчуваю, що мене щось качається. Ось, але якщо я ляжу на спину, ось так поставлю і між ногами ось так от. І ось так качати, то це капець важко. Це реально дуже-дуже важко. Тому ось ці прям мишці качаються, ось твої ноги прям натягуються. Ось і коротше дуже-дуже коротше допомагає. Тому ось це реально, що мені зараз потрібно до своєї виворотності. І про цей тренажер я дізналась буквально нещодавно, декілька тижнів тому. І моя мама потім знайшла його, і дуже тобі дякую. Моя мама улюблена, ось. Дуже дякую, ну коротше. Ось, тому це реально дуже потрібно. Можна ставити на коліні і ось так качати, типу, як з першої позиції. Ну, коротше, якось таки качайте. Але за допомогою саме цього тренажера качайте саме внутрішні мишці. Я раджу всім, типу, ну, як це, лягати на спину і ось так качати. Ось, тому що мені вона допомагає. Якщо вона допомагає ось таким ось способом качати, як це, виворотність свою розробляти, то також круто. А мені ось це не дуже допомагає. А саме на спині і ось так ногами робити, як це, в першу позицію намагатися стати, то це вже реально допомагає. Роблю там, якщо ось так от, типу, ноги роблю десь 100 разів, а якщо ноги, типу, між, і ось так от качаю, типу, внутрішні мишці, то десь роблю 50 разів.
Ось тому так. Ну і це все були наші балет еквіпмент на сьогодні. Ось тому, сподіваюся, вам сподобалося відео. Я знову дуже довго розповідала вам за це, але було багато всього, що вам розповісти і що вам показати. Сподіваюся, вам це відео сподобалось, сподіваюся, ви знайшли для себе якісь тренажери, там, не знаю, якісь речі, котрі ви б хотіли, як це, приобрести. Ось, і можливо вам вони допоможуть розвивати свою виворотність. Ви подивились, як в мене тут все, як це відбувається. Ось, сподіваюся, вам це відео сподобалось, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм. Ось, якщо хочете, читайте мої книги, якщо хочете, можете мене підтримати, надайте мені кофі. І всім дуже дякую, і бувайте, дуже-дуже дякую за вашу увагу. Люблю вас!